Наші телевізорні могили будуть основні для нової батареї.
1522 рік. Перемога радянської влади. Мільйони вбитих і замордованих. Голод, злидні, зруйнована економіка, розорені села. Незважаючи на каральні акції, розстріли заручників і відповідачів, попри арешти та ув'язнення, опір в Україні вирушити не вдається. Із ще програми повноважного представника ГПУ на правобережній Україні Юхима Єврокимова. 29 червня 1922 року. Лічна, совершенно секретна. Председателю Госполитуправления України товарищу Манцеву. Вони прекрасно вже розуміють, що назад
дороги в них ніякої немає. І боролися до кінця. Повстанський рух тривав до початку 30-х років. Про що, зокрема, свідчить діяльність відділу братів Блажевських поблизу містечка Городища. Коли так подумаєш з людської точки зору, як можна витримати ті роки, це вже є геройство, це вже є якісь такі надлюдські потуги, щоб не зламатися і продовжувати боротьбу. Колишній холодоярській столиці Мельниках
Від голоду померло 185 душ. У Жаботині – 722, а в Рушківці – 750. Холодноярські села перетворилися на пустку. Ну, вже був там, я не було ж для чого дійсно, де вона зібна купила, то вона зісіла. Ця одна на Кресальку зробила свою дочку, дядечку. А тут до самого Яруцю, того, де бабок сама жила, де бабок Паваска жила. Та в тому Яру, то там хлопчика зробила мати. Загалом в Україні 3,5 мільйони замордованого голодом. Водночас станом на 28 грудня 1933 року на спустошені землі в Одеську, Дніпропетровську, Донецьку та Харківську області переселили 117 тисяч осіб з Росії та Білорусі. Оця нелояльність України – це була одна із причин мотивації Голодомору. Голодомор став такою своєрідною водородною бомбою, який мав знищити нелояльне населення, бо це населення спочатку війни безперечно було У 1936-му влада згадала про холодноярських повстанців. За батьком Ганни Харитонівни Холод із села Мельників прийшли вночі. За 70 років сталося диво. На світлині у книжці, коли кулі співали, Ганна Харитонівна впізнає свого батька. На фотографії вивчався водить, багато там, на 20 чи скільки душ. Тато не йшов в ній. Я так плакала, що я росла без нього, а тут є фотографія.